Вітаю в ефірі новини АТН. Студія Оксана Пількіна. І на початку коротко про головне. Відповідно до якого по Зайцеву встановлений факт вживання опіатів. Тримання під вартою протягом 60 діб без права внесення застави. Суд визначив запобіжний захід для Олени Зайцевої, яка на смерть збила 5 чоловік, ще 6 опинилися у реанімації. У Сечі Зайцевої експертиза виявила сліди опіатів. Консиліум збирався, рішено поки не виводити її з медикаментозного сна. И, собственно, продолжать ту терапию, которую мы проводим. За плодом наблюдают специалисты нашего перинатального центра. С плодом все в порядке на данный момент времени. Ну и состояние плода, естественно, зависит от состояния матери. Боротьба за життя. Вже другу добу медики роблять усе можливе, аби врятувати тих, хто вижив у моторошній аварії на Сумській. Лікарі відзначають позитивну динаміку. Я сегодня с утра узнала только, что это они именно. Я просто в слезах была даже. Ну, а так я больше... Они не жили еще здесь, только ремонт делали. Больше я про них ничего не знаю. Это мать и дочь, да? Мать и дочь, да. Сокол и Настя, и Алла, мама. Мати і донько, що загинули у страшній аварії на Сумській, поховають в суботу у Харкові на 10-му цвинтарі. Родичі та друзі загиблих вже планують похорон. А тепер подробиці. Тримання під вартою впродовж 60 днів без права внесення застави. Суд визначив запобіжний захід для Олени Зайцевої, яка на смерть збила 5 чоловік. Ще 6 опинилися у реанімації. У Сечі Зайцевої експертиза виявила сліди опіатів. Справу про обрання запобіжного заходу для учасниці моторошної аварії на вулиці Сумській розглядали у Київському суді. Підозру у скоєнні ДТП, яке забрало життя 5 людей та відправило до лікарень ще 6 осіб, 20-річні водійці оголосили напередодні. У Київському районному суді Харкова не проштовхнутись. На території десятки поліцейських, біля зали – журналісти та громадські активісти. На лаві підсудних – дівчина водій «Лексусу» Олена Зайцева. Підозру у скоєнні ДТП, яке забрало життя 5 людей, її оголосили напередодні. Прокуратура вимагає тримання під вартою. Вимогу підкріплює результатами експертиз про те, що у сечі підозрюваної були знайдені наркотичні речовини. Висновку щодо результатів медичного огляду з метою виявлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, відповідно до якого Зайцевою встановлений факт вживання опіатів. Захисник Зайцевої у відповідь стверджує, що після ДТП вона пила заспокійливе. Крім того, потім лікарі дали їй препарат для зниження артеріального тиску. Тому наголошує на проведенні додаткової експертизи. Я вважаю абсолютно необхідним зробити дійсно мені запит до спеціаліста і встановити все ж таки, які засоби вживала підзахисна моя, і з тим, щоб було зроблено хімічний аналіз даного медичного препарату. І дійсно, чи наявна там та речовина, про яку йдеться у висновку. Крім того, адвокат Юлія Козир зазначає, що у взятих зразках крові не було виявлено алкоголю чи наркотичних речовин, та просить урахувати суд даний факт і перенести засідання на інший день. Але суд вирішує засідання не відкладати, а питання щодо обрання запобіжного заходу розглядати, не враховуючи результати експертиз, наданих прокуратурою сьогодні, оскільки у клопотанні про обрання запобіжного заходу на ці результати посилань немає. Клопотання в порядку частини 2 статті 185 Кримінального процесуального кодексу України зміни до суду не подається. Слідчий суддя розглядає те клопотання, яке надійшло до суду. Виходячи з клопотання, яке не містить посилань на висновок, наданий щойно стороною обвинувачення в засіданні, як на доказ повідомленої особі підозри. Адвокат Зайцевої зазначає, запобіжний захід для її підзахисної повинен бути м'якшим та вимагає домашнього арешту замість тримання під вартою. Зауважує, що ризики, вказані прокуратурою, не обґрунтовані та говорить про поганий фізичний та психологічний стан здоров'я дівчини. Дійсно, дівчина дуже погано себе почуває. В неї постійні, дійсно, головні болі і дуже сильне запаморочення. Вона каже, що вона не може переміщуватись, коли стає на ноги, вільно.
Сама підозрювана спочатку відмовляється надавати пояснення щодо повідомлення підозри. Потім говорить, що вважає підозру необґрунтованою. Також у ході засідання пропонує надати будь-яку допомогу сім'ям загиблих та постраждалих під час ДТП на вулиці Сумській. Пострадали люди, это единственное, что меня действительно сейчас беспокоит. Я надеюсь, что семьи все-таки разрешат чтобы мои родители смогли оказать им помощь. Тим часом в прокуратурі наполягають – Олену Зайцеву необхідно взяти під варту. Підкреслюють, вона має змогу переховуватись від слідства з урахуванням наявності діючого закордонного паспорту та фінансових можливостей родичів. Крім того, впливати на свідків, одна з яких – її подруга, що перебувала у «Лексусі» в момент ДТП. Підозрювана намагалася зробити все, щоб її госпіталізували. Однак, коли приїхала швидка, то вона визнала факт того, що госпіталізація не потрібна. І це прокурор зазначав у своєму клопотанні. Був зазначений ризик впливу на свідків. Зокрема, як ви знаєте, у «Лексусі» була пасажирка, дівчина, подруга нашої підозрюваної, яка відмовилася на даний час давати покази. Якщо наша підозрювана матиме змогу спілкуватися з нею або з іншими особами, то це може завадити слідству. Вислухавши доводи сторін, суддя видаляється до нарадчої кімнати. Менше ніж за годину оголошує рішення – помістити Олену Зайцеву за грати на 2 місяці до 16 грудня без права внесення застави. Лариса Говина, Михайло Воронков, агентство телевидения новості. Вже другу добу в лікарнях міста та області залишаються 6 постраждалих під час смертельної ДТП на вулиці Сумській. Стан деяких залишається важким, але лікарі відзначають позитивну динаміку. Обласна клінічна лікарня. Тут же другу добу знаходяться 2 постраждалих під час аварії на вулиці Сумській. Від самого початку лікарі найбільше непокоїлися щодо стану вагітної 30-річної Жанни Власенко. Жінка все ще у реанімації та стан її стабілізувався. Що відзначають лікарі – вже гарний показник. Щодо постраждалої 2 рази на день збирається консиліум. Консиліум збирався, рішено поки не виводити її з медикаментозного сна. И, собственно, продолжать ту терапию, которую мы проводим. За плодом наблюдают специалисты нашего перинатального центра. С плодом все в порядке на данный момент времени. Ну и состояние плода, естественно, зависит от состояния матери. Стан іншої постраждалої лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Жінка при тямі. Вирішується питання щодо переведення її до відділення нейрохірургії, адже вона вже не потребує екстреної допомоги. 2 сестри, які були доправлені з місця ДТП до міської лікарні швидкої та невідкладної допомоги, все ще у реанімації. Одну з дівчат вдалося стабілізувати. Є шанси, що вона зможе дихати самостійно. Стан іншої був вкрай важким, але сьогодні лікарі кажуть, він ближче до стабільного. Одна із них на искусственной вентиляции легких. Вторая тоже, но это уже режим вспомогательного дыхания, который, ну, это переходная грань между тем, когда она дышит самостоятельно, и тем, пока за нее дышит аппарат. Щодо стану ще 2 постраждалих, хоча він середньої тяжкості, занепокоєння у лікарів не викликає. Вони проходять всі необхідні обстеження, після чого, можливо, їх переведуть до інших лікарень для лікування переламів. На даний момент вони обслідуються обидва, і чоловік, і жінка, включає томографічні обслідування. І по завершенні томографу вже буде прийнято рішення, здесь либо будуть виконуватися їм коригуючі операції, либо вони будуть виконуватися в інших лікарнях учреждениях. Лікарі обох лікарень запевняють, постраждалі забезпечені всіма необхідними препаратами та отримують необхідне лікування, а от з прогнозами не поспішають. Оксана Нечепуренко, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новості. Мати й доньку, що загинули у страшній аварії на Сумській, поховають у суботу у Харкові. Доки правоохоронці займаються досудовим розслідуванням ДТП, а медики у лікарнях ведуть боротьбу за життя постраждалих, родичі загиблих вже планують похорон.
У оприлюднених після аварії списках загиблих є і два однакових прізвища – «Сокол Алла» та «Сокол Анастасія». Мама і донька. Їхнє життя некерована купа заліза обірвала миттєво. Насті Сокол за тиждень мала б виповнитися лише 20. Вона фактично однолітка дівчини, що була за кермом «Лексуса» і наймолодша з жертв. Данила ледве стримує емоції. З Анастасією вони навчалися на одному факультеті в педагогічному університеті. Мила, хороша дівчинка, на бюджеті, завжди всім допомагала, добра, відзивчива. Нічого вообще плохого о ней вообще сказать невозможно. У нас практика в школе проходила. Ну, неделю практики мы с ней встретились, и вот буквально на следующий день она погибла. Знайомі та друзі родини Сокол приходять і сюди, до цього будинку у Основ'янському районі Харкова, де зараз залишилася одна бабуся. Люди кажуть про те, що Настя була неймовірно талановитою дівчиною і досі не можуть повірити в те, що трапилося. Вона повинна була вчора виступати в Києві на конкурсі «Японський язик». Вона знала три язика, вона дуже грамотна дівчинка була. І вчора, позавчора вона повинна бути, учительниця її ну, з інституту пригласила, ну, може бути, підготовить більше, знаю. І тут же вона зустрілася, потім зустрілася з мамою, домой їхати, таке случилось. Рік тому Алла купила двокімнатну квартиру ось у цій багатоповерхівці на вулиці Пушкіна у селищі Солонівцівка під Харковом. Прописалися, але так і не вселилися, розповідає сусідка Галина Коваленка, адже спочатку збиралися зробити ремонт. Навідувалися сюди раз на місяць, щоб проконтролювати роботи. Вони купили тільки недавно квартиру. Дуже хороші люди, дуже вона хороша, красива. Ой, я сьогодні з утра узнала тільки, що це вони іменно. Я просто в сльозах була даже. Ну, так я більше, вони не жили ще здесь, тільки ремонт делали. Більше я про них нічого не знаю. Это мать и дочь, да? Мать и дочь, так. Да. Сокол і Настя, і Алла, мама. Хоча їх мало хто тут знав, розповідає голова сільради Василь Шабатько. Одразу після аварії почали приходити люди, щоб дізнатися про родичів загиблих та якось їм допомогти. Від селищної ради та райадміністрації, зазначає чоловік, прийняли рішення передати їм близько 10 тисяч гривень. Наскільки мені відомо, це порядна сім'я, нормальна. Ще мені відомо, що в громадянському шлюбі мати перебувала із... В цивільному шлюбі мати перебувала з учасником АТО, наскільки мені відомо, його прізвище Янчук Володимир, він теж мешканець міста Харкова, який загинув в зоні проведення антитерористичної операції. Поховати Аллу та Настю Сокол родичі планують тут, на 10-му кладовищі. Всі витрати, запевняє його доглядач, комунальні служби беруть на себе. Звісно, все зроблять, по два скелети. Они были сегодня? Да. Мать была. Мать была ее. Ну, бабушка как бы. С вашими вместе ребятами посмотрели, да? Да, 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 да. И я смотрел. Все, завтра к часу все будет готово. Похорони відбудуться вже завтра. Вілен Мода, Михайло Воронков, агентство телевидения новости. І далі у регіональному випуску новин. Очень небезопасно. Ну что ж, надо стоять. Вы же видите, с той и с той стороны движение, и заборчик шатается. Ну что ж, все для людей. 9 років минуло, трамвайна зупинка на Полтавському шляху, що стала місцем загибелі 6 людей, так і не стала безпечнішою. Первый, седьмой, 12, это 24-ка. Там определенная сумма, 1370 талонов, это по сумме 4110 гривен. Вот так вот сумму напишут, полностью. Фінансовий план для кондуктора тролейбуса. Харків'янин Сергій, який працює у тролейбусному депо номер 3, заявляє про те, що керівництво закладу наполегливо рекомендує кондукторам здавати після зміни певну суму грошей. Ми вдягли вперше український традиційний одяг, якому близько 100 років. Відчули, як то гарно на собі бути в такому одязі, наскільки це дійсно таке доторкнення до наших витоків, нашої культури. І захотілося мати собі хоча б один стрій. Полісся, Полтавщина, Тернопільщина. У Харкові проходить виставка традиційного жіночого одягу. Найстарішому експонату – 100 років.
Подробиці за кілька секунд. Маленький островок зупинки посередині жвавої проїжджої частини. 9 років тому на Полтавському шляху відбулася шокуюча аварія. П'яний водій Міцубіші в'їхав у трамвайну зупинку. Чи унебезпечили пішоходів, які чекають трамваї на цій зупинці сьогодні, знає Світлана Яченіна. Після жахливого ДТП, що сталося у Харкові у середу ввечері, стояти тут особливо незатишно, каже пані Наталя, яка чекає трамвай на зупинці поблизу Південного вокзалу. Тим більше, автівки пролітають тут доволі швидко, і люди, що стоять на маленькому острівці зупинки, майже посередині проїжджої частини, почуваються незахищеними. Там же вот тоже вот так вот можно сделать остановку там, сделать какой-то переход, чтобы люди оттуда сюда переходили, они здесь стояли на этом островке. Но думают, а ничего не изменится. Или изменится, когда что-то еще где-то произойдет. Очень небезопасно. Ну что ж, надо стоять. Вы же видите, стоит с той стороны движение, и заборчик шатается. Ну что ж, все для людей. У травні 2008-го ця зупинка стала останньою для 6 людей, яких розчавила Міцубіші L200, за кермом якої сидів Андрій Полтавець. Винуватець ДТП вийшов на свободу восени 2015 року, відсидівши 7 років з 10, що призначив суд. Серед загиблих було 2 дітей і вагітна жінка. Після жахливого випадку чиновники мали плани щодо поліпшення умов безпеки на місці події. Є багато питань. Звісно, ми будемо дивитися, не те, щоб створювати комісію, але будемо совместно з ГАІ, з Горелектротрансом, привлечемо якийсь проєктний інститут, може бути, нам предложать щось современное, другое еще. Была идея с ограждениями, я думаю, что нам очень повезло, что их там не было в тот момент. Что если бы они были, погибло бы людей больше. Тим не менш, з'явилася лише огорожа. Більше ні сучасного, ні безпечного. Нічого, щоб гарантувало безпеку пасажирам громадського транспорту на тисячах подібних зупинок по всьому місту. Перенести зупинку у безпечніше місце у мерії також відмовилися. Світлана Яченіна, Олег Мартинюк, агентство телевидения новості. Фінансовий план для кондуктора тролейбуса. Харків'янин Сергій, який працює у тролейбусному депо номер 3, заявляє про те, що керівництво комунального підприємства останні кілька місяців наполегливо рекомендує кондукторам здавати після зміни певну суму грошей. Сергій вже написав заяву у фіскальну службу та готовий звертатися до поліції. А ситуацією в тролейбусному депо вже зацікавилися антикорупціонери. Харків'янин Сергій працює кондуктором у тролейбусному депо номер 3 майже рік. На роботу влаштувався після того, як побачив оголошення про набір контролерів та гарні умови праці. Але зараз нормально працювати не може, говорить чоловік. За його словами, у вересні та жовтні у депо почали наполягати, щоб він після кожної робочої зміни приносив певну суму виручки від продажу талонів. Демонструючи клаптик паперу, коментує, що на ньому вказаний номер маршруту та кількість грошей, які треба привозити щодня. 12, это 24, там определенная сумма, 1370 талонов, это по сумме 4110 гривен. Вот так вот сумму напишут полностью, это в будние дни, я вам рассказываю, а это воскресные дни, 34 и 24, то же самое, воскресные дни у нас получается первые 3 смены. 500 пачек 1500 і 3 зміни 660. Своє обурення щодо встановлених грошових норм розповідає, висловлював керівництво, але у відповідь почув про можливе скорочення робочих змін або навіть звільнення. Зараз скаржиться, що вимушений іноді працювати понаднормово, щоб виконати вимоги та не докладати до вказаної суми кошти із власної кишені. Одна пачка – це буде 300 гривень. Виходить, якщо 150, то вже буде 450 гривень, якщо не помиляюсь. 50 талонів – 150 гривень, і 300, да. 450 гривень – це саме. Це мої, я маю доложити. Зачем я маю доклад? Я, вроді би, прийшов сюди іменно працювати, а не так, щоб мене там і там. Я чоловік робочий, мені приємно працювати пасажирами і так постійно. Талоны, талоны, план везде. Я говорю, как я могу, как могу, потому что я работаю от количества пассажиров, потому что много пенсионеров, много
Ну, многодітні школьники, много їдуть. Юрист Роман Чумак розповідає, керівництво чи то компанії, чи то комунального підприємства не має права вимагати від підлеглих виконання певних норм, які стосуються фінансових показників. Такі дії людина може оскаржити у суді, але за наявності конкретних доказів своїх слів, наприклад, задокументованих на папері, уточнює Чумак, а також після отримання догани або ж звільнення з роботи. Також працівник може звернутися до правоохоронних органів із вимогою провести ретельну перевірку підприємства. Поки до працівника не застосовані заходи дисциплінарного або іншого впливу, у нього немає можливості такі заходи оскаржити. Відповідно, йому потрібно лише звертатися скаргами на дії адміністрації, якщо така адміністрація вимагає, наприклад, у нього надходження коштів у певному розмірі. Це може бути і поліція, це може бути і захист прав споживачів, це може бути і інші організації, які мають відповідні повноваження. Цією інформацією вже зацікавились у Харківському антикорупційному центрі. Там говорять про можливу перевірку інформації щодо заяви одного з працівників тролейбусного депо номер 3 власними силами. Та підкреслюють, що харківські комунальні підприємства вже не перший раз стають об'єктами скандалів, пов'язаних із фінансами. Керівництво підприємств, ну, ті, хто відповідають за там те, щоб був якомога більше користувалися транспортом, електротранспортом, тролейбусом, трамваями, ці люди на підприємстві мають самі якби бути зацікавлені. Вони не мають від контролюючих вимагати принести якомога більше готівки. Вони мають навпаки, щоб люди, харків'яни, гості міста пересаджувались, наприклад, з маршруток там, в трамваї, в тролейбуси. У прес-службі мерії поки цю ситуацію з кондуктором тролейбусного депо номер 3 не коментують. Тим часом контролер розповідає, що вже написав заяву у фіскальну службу та розглядає варіант піти до поліції. Лариса Говина, Олег Мартинюк, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння новості. Напередодні у будинку української творчості відкрилась виставка українського народного костюму. Найстарішому експонату понад 100 років. Усі вони зібрані з різних регіонів України. Вікторія не може відірвати погляду від цього експонату. Одяг нагадує жінці про традиції її рідного краю Полтавщини. Вона модельєр. На виставці народного костюму, каже жінка, знайшла для себе багато нових ідей та натхнення. Ви знаєте, от сочетання цвітів, фактури, фурнітура, яка от использувалась. Тобто, понимаєш, що це в то время теж було дуже важливо. На виставці представлено 28 експонатів, кожен з яких втілює традиційну одежу різних куточків України. Переважно це Полтавщина, Тернопільщина та Полісся. Серед експонатів є як літній, так і зимовий одяг. Почалася ця колекція просто з того, що ми вдягли вперше український традиційний одяг, якому близько 100 років, відчули, як то гарно на собі бути в такому одязі, наскільки це дійсно таке доторкнення до наших витоків, нашої культури, і захотілося мати собі хоча б один стрій. Ірина Голубєва каже, що вдалося зібрати 6 повних жіночих комплектів одягу, а також окремі корсетки, запаски, сорочки та ще багато елементів, що притаманні традиційному українському вбранню. Частина колекції належить ще одній Ірині Маркевич, яка також закохалася в національний одяг та почала його збирати. Спільну колекцію Ірини збирають вже понад 2 роки. Кожна річ тут має свою унікальну історію. Та й для виставки експонати обирали разом, вкладаючи особливий зміст. Саме ця виставка, вона називається «Дерево життя». І тут ми представили, у нас більше взагалі самих сорочок, але ми тут нам представили переважно ті, що мають різні варіанти або «Дерево життя», або ламані гілля, або ну, мотиви такі. За словами власниць колекції, вони не збираються зупинятися. І наразі мають плани щодо купівлі вже нових елементів одягу. А глобальним результатом свого колекціонування жінки бачать відкриття цілого етнографічного музею. Світлана Гіченіна, Михайло Воронков, агентство телевідіння новості. І наостанок про погоду. Тепло бабиного літа потроху відходить. На вихідних синоптики прогнозують прохолодну погоду. Опади очікуються в суботу на заході країни. У неділю дощова погода прийде на північ та у центральні регіони. Стовпчики термометрів опустяться до позначок у 10-12 градусів тепла, у Закарпатті та Криму – до плюс 18. У неділю буде не вище плюс 10 на більшій території України.
У Харкові вихідні будуть похмурими. У неділю зранку дощитиме. У суботу, 21 жовтня, вночі температура складатиме від 6 тепла. В день повітря прогріється лише до плюс 9 градусів. У неділю, 22 жовтня, ще прохолодніше. Вночі очікується лише 4 градуси тепла. В день стовпчик термометра не підніметься вище 7 градусів з позначкою «плюс». На цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Оксана Пількіна. На все добре і вдалих вихідних!